затвердив рішення комісії про те, що люди можуть отримати відповідний сертифікат, їм в ДІІ приходить повідомлення, що сформовано сертифікат на відповідну суму, яка відповідає їх квадратним метрам району, міста і кількості квартир. Далі люди повинні віднайти собі нове житло, яке вони будуть купувати за відповідним житловим сертифікатом. І лише потім вони повинні натиснути строчку щодо бронювання грошей. Але це вже відбувається саме безпосередньо у зв'язку з Міністерством інфраструктури, які розглядають відповідну заяву щодо бронювання грошей. І відповідно вони вже далі в дії направляють повідомлення, що гроші заброньовані. На сьогоднішній день, наскільки нам відомо, 5 квартир саме з Добровольського, 134 очікують гроші. Вони подали заявку на бронювання грошей, однак поки повідомлення про заброньовані гроші немає. Ці люди вже знаходяться в стадії укладання правочину, і це дуже важливо, щоб вони все ж таки отримали ці гроші і уклали правочення, саме вже отримали нове своє житло. Відповідно, в цьому випадку можу сказати, що від Одеської міської ради всі органи зробили все можливе. Було відпрацьовано швиденько заяви, допомога надана була в оформленні документів, проведена комісія виконавчого комітету. Все було дуже швидко, ми зробили це протягом місяця. І декілька квартир вже зробили правочин з Добровольського 134, однак, на жаль, ситуація з тими квартирами затруднена у зв'язку з тим, що, як ми дізналися вже з Міністерства інфраструктури, що на сьогоднішній день, на жаль, обмежена кількість фінансування, тому що на відповідних внебюджетних рахунках, на жаль, не вистачає коштів. Якщо це стосується тих квартир, які от відомо нам по Добровольського 134, це 5 квартир, десь приблизно 8 мільйонів. І можу сказати, зазначити, що це стосується не лише Добровольського 134. У нас є ще Картамишевська 14, там також люди вже чекають на бронювання грошей, вони також знаходяться в стадії укладення правочину. Однак, на жаль, повідомлення про бронювання грошей поки що не отримали. Ще є в нас проспект Шевченка 8В, який також в нас деякі квартири визначено знищеним. Там також люди чекають, коли ми їм скажемо, що можливо вже бронювати гроші і також йти укладати правочин. Ну, як зазначив Геннадій Леонідович на засіданні виконавчого комітету, ми плануємо звернутися до Одеської військової адміністрації з відповідним листом, щоб вирішити якось допомогти людям в цій ситуації.